9 ранку, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 21 листопада, 1363-й день анексії Криму. У студії Ескандер Меметов. Україна відзначає річницю Революції Гідності. Трагічні події восени 2013-го та взимку і навесні 2014-го назавжди змінили курс нашої країни. Революція об'єднала мільйони людей у своєму прагненні за європейське майбутнє. Серед них було чимало і кримських татар. Люди цілими сім'ями організовано їхали з Криму до Києва, аби підтримати мирну акцію. Один з активних мітингувальників Ахтем Чийгоз напередодні розповів телеканалу АТР, чому кримські татари підтримали цей протест. Мы хотели показать, что мы, крымские татары, всегда будем с Украиной. Мы все стояли очень близко друг к другу, настолько огромное количество людей, и я как бы по ощущениям видел, что это киевляне поднялись в защиту своих детей. У центрі Києва сьогодні заплановані численні заходи з нагоди відзначення річниці Революції Гідності. У Нацполіції вже повідомили, що до охорони громадського спокою залучили понад 2000 правоохоронців. Окрім Дня Гідності та Свободи, від цього року Україна відзначатиме 21 листопада ще й День високомобільних десантних військ, який раніше святкували 2 серпня. У центрі столиці на Михайлівській площі працює наш кореспондент Оксана Гуцул. Зараз Оксана розкаже нам, як проходить перше святкування Дня десантника. Оксано, чи готова столиця відзначити День Гідності? Дорогі співвітчизники, у ці хвилини на Михайлівській площі саме розпочалися урочистості з нагоди Дня десантника. Сюди вже прибув президент України Петро Порошенко. Зараз він якраз виступає з промовою, говорячи саме про День Гідності, який сьогодні також відзначають українці. Щирістю і відвертістю вийшли на Майдан з вимогою. Загалом приурочений цей день до початку Євромайдану у 2013 році, саме 21 листопада. Сьогодні тут також будуть відбуватися урочистості з нагоди святкування Дня Гідності та Свободи на Михайлівській та Софіївській площі та на Майдані Незалежності. Також взагалі в 2013 році Михайлівський собор спочатку скликав українців на Євромайдан, а потім став прихистком для них під час сутичок з Беркутом та правоохоронцями. Загалом за 3 місяці революції тоді загинуло 106 українців і близько 2000 були пораненими. Сьогодні в центрі перекриті частково дороги, тут посилені заходи безпеки. На 11 годину на Майдані Незалежності запланований молебень. Студія. Дякуємо. Це була Оксана Гуцул з Михайлівської площі, де почалися урочистості із нагоди новоствореного свята, точніше перенесеного на сьогодні відтепер Дня десантника. Сьогодні об 11-й підконтрольний Кремлю Центральний райсуд Сімферополя в чергове слухатиме так звану справу 26 лютого. Напередодні адвокатам Алі Асанова та Мустафи Дегерменджі відмовили в усіх раніше заявлених клопотаннях. Зокрема, суддя не захотів допитати голову Меджлісу кримсько-татарського народу Рефата Чубарова, його заступника Ахтема Чийгоза та навіть так званого очільника окупованого Криму Сергія Аксьонова. Кримсько-татарські активісти пророкують, що незабаром слухання у справі вийдуть на фінальну стадію. Центральний районний суд Сімферополя відмовив стороні захисту в клопотанні про виклик для допиту в якості свідків Рефата Чубарова, Ахтема Чийгоза, Сергія Аксьонова і навіть колишнього слідчого Павла Нікеля. У адвокатів залишилося клопотань ще на одне засідання, далі допит підсудних і дебати сторін. Незабаром фінал. Голова Меджлісу Рефат Чубаров неодноразово заявляв про свою готовність приїхати на цей процес і ще тоді, коли тривав процес над його заступником Ахтемом Чийгозом. Я заявляв про те, що готовий і хочу приїхати до Сімферополя, аби дати свідчення, оскільки я організатор цього мітинга. Я один з головних фігурантів цього мітинга. І сьогодні повторюю своє бажання приїхати на цей судовий процес, де незаконно судять Алі Асанова і Мустафу Дегерменджі. Масові заворушення у столиці. Напередодні ввечері група молодиків розгромила 5 лотерейних залів. Порубки розбили вікна, зрізали рекламні банери.
Усередині розтрощили автомати. Поліція затримала 3 десятки людей. Мотиви нападу з'ясовують оперативники. Свою причетність до подій вже визнав Національний корпус. Лідер руху Андрій Білецький заявив, ці гральні заклади в Україні поза законом. Утім, закрити їх легально, попри численні вимоги правоохоронці, не спромоглися. Тому активісти корпусу вдалися до силових дій. Конторка МСЛ з 2014 року не платить жодної копійки в український бюджет. З 2014 року ця контора знаходиться елементарно під санкціями РНБО, як російський контрагент. Ми пробували законним шляхом закрити ці контори. Майже жодної реакції на ці дії. Білоруське телебачення оприлюднило кадри із затриманням українського журналіста Павла Шаройка. Тамтешній комітет держбезпеки звинувачує його у шпигунстві. КДБ каже, Шаройко у званні полковника Головного управління розвідки України створив розвідувальну мережу в республіці. Павла Шаройка, кореспондента Державного українського радіо, затримали 25 жовтня. Кажуть, на гарячому. При собі у нього нібито вилучили навіть посвідчення офіцера української спецслужби. Упіймали його за спілкуванням із громадянином Білорусі, як стверджують, завербованим Шаройком. На квартирі кореспондента знайшли таємні документи та копії розвідувальних донесень, які він начебто мав надіслати у центр. Одночасно із затриманням Шаройко в Білорусі оголосили персоною нон-грата радника українського посольства Ігоря Скворцова. На кадрах допиту в КДБ Шаройко стверджує, що Скворцов теж полковник ГУР. Головне управління розвідки України всі ці факти спростувало. В 2016 году еще при смене оперативного руководителя, то есть меня перевели из отдела, который занимался журналистами, работающими под прикрытиями, в отдел, где работают дипломаты под прикрытием. В отношении Павла Шаройко возбуждено уголовное дело по статье 358 Уголовного кодекса Республики Беларусь «Шпионаж». И принято решение о применении меры пресечения в виде содержания под стражей. Павло Шаройко проходив службу у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України на посаді начальника прес-служби. У 2009-му він був звільнений з військової служби за станом здоров'я. Після звільнення Шаройко працював за раніше набутою спеціальністю – журналістом українських ЗМІ. Джевеліни будуть, але поки що не для нас. Державний департамент Сполучених Штатів схвалив можливість продажу озброєння для Грузії. Нещодавно уряд Грузії звернувся з проханням про надання понад 400 протитанкових ракет «Джевелін», 72 пускових комплексів «Джевелін Команд» та комплект запасних частин для них. За планом, в Грузію також поїдуть 10 інструкторів, які ознайомлять тамтешніх військових із специфікою обслуговування зброї. Загальна вартість замовлення – $72 мільйони. У повідомленні Агентства Міноборони США у сфері безпеки зазначено, таке рішення сприятиме посиленню національної безпеки США через посилення обороноздатності Грузії. Післязавтра Міжнародний трибунал ООН оголосить вирок колишньому командиру армії боснійських сербів Радко Младічу. Про це повідомляє Міжнародний трибунал у Гаазі. Радко Младича обвинувачують у причетності до геноциду боснійських мусульман у місті Сєрєбрініца у 1995 році під час війни у колишній Югославії. Тоді було вбито близько 8 тисяч чоловіків та хлопчиків боснійських мусульман. Історики називають ці події наймасовішими вбивствами в Європі з часів Другої світової війни. Сторона обвинувачення вимагає для Младіча довічного ув'язнення. Сам Младич відкидає усі висунуті проти нього 11 пунктів звинувачення. І термінове повідомлення, щойно стало відомо про те, що відбувається обшук у Криму. Окупаційні силовики прийшли у помешкання кримськотатарського активіста, делегата Курултаю Мустафи Мустафаєва у Бахчисараї. Про це на своїй сторінці повідомляє адвокат, активіст Заїр Смедляєв. Мустафа Мустафаєв є делегатом Курултаю кримськотатарського народу. Усі подробиці ми розповімо вже у наступних випусках «Заман». Бурхливі овації зірвала у Паризькому театрі «Одеон» промова Олега Сенцова. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомила українська письменниця Ірина Карпа. Фінальну частину фестивалю «Вікенд Ейлес» проводило посольство України у Франції. На заході провели філософські дебати про свободу слова у Європі. Глядачам показали 4-хвилинний відеозапис промови Олега Сенцова, зроблений іще під час перебування політв'язня у СІЗО.
У нас тоже была преступная власть, но мы вышли против нее. Нас не хотели слышать, мы стучали в эти мусорные баки. Нас не хотели видеть власть. Мы поджигали покрышки, в конце концов победили. Второй снайпер зайдет у вас. Единственное, что я могу пожелать, это научиться не бояться. Наразі це всі новини. Ефір на АТР продовжить програма «Саба» з Єлизаветою Цереградською. Будьте з нами.